Привет! Сегодня героем нашего блога станет человек, чье имя является путеводной звездой для каждого настоящего патриота, чьи слова являются просто волшебной песней для ушей каждого человека, который живет будущим, а не настоящим. Человек, у которого получилось, Петр Алексеевич Порошенко. Петр Алексеевич Порошенко дал два выступления, 26 числа и 27. Так как все он читал по одной и той же бумажке, что 26, что 27, я особо различать не буду. Вот здесь он рассказывает о децентрализации. А мы це робимо чітко за зразком Європейського Союзу. Базою була Польща. Але вже до нас приїжджають навчатися. Ну вот сразу и начинаем. Петр Алексеевич Порошенко рассказывает, что к нам уже приезжают учиться децентрализации, но не называет, кто приезжает. Я полагаю, что приезжают из Франции учиться, из Италии немало людей, Нидерланды хотят перенять этот бесценный опыт. Ну, а дальше он рассказывает о том, как было. Как было раньше. А раньше власть в Украине была не рукопожатой. На абсолютно іншому рівні відбуває зараз зовнішня політика нашої держави. І якщо в 12-13 роках українська влада була в світі не рукопотискаєма, за виключенням однієї країни, дуже добре відомо якої. Ну, конечно, за исключением России, это понятно. И вот на следующий день. До 2014 року Україна була не рукопотискаєма. Ніде, крім Росії, Україну не приймали. Ну, зараз все круто і змінилось, слава Богу. То на сьогоднішній день Україна об'єднує навколо себе світову коаліцію. Бумажка-то одна. А сьогодні Україну знають по всьому світові. І знають, і підтримують. І ми створили потужну світову коаліцію. И следующая фраза будет немножко лишней, ну, как мне кажется, потому что, как говоришь, ну, не заговаривайся. И сегодня Украина є активным и потужным гравцем на световой арене. Да, и нас даже называют украинский тигр. Ведем, конечно, мощную просто игру на мировой арене, ну, в мечтах Петра Алексеевича Порошенко, который то и дело ездит и что-либо выпрашивает. Но вот по поводу того, что были не рукопожаты, никто с нами не имел дел, Петр Алексеевич Порошенко сейчас опровергнет. Да, Петр Алексеевич Порошенко сейчас опровергнет, потому что у меня есть видео 2012 года. Петр Алексеевич тогда был министром. Ми ведемо по відношенню з Європейським Союзом абсолютно передбачувальні, предсказуємо, відкриті торговельні партнери. Ну, ми не можемо бути партнерами з Європейським Союзом в 2012 году. Ми ж не рукопожатые з 2011 года. Петр Алексеевич, коли ти міністр економіки, все виглядить немного інакше, да? Сьогоднішній день в мене відбулася зустріч з представниками американського уряду сьогодні. Мій заступник зустрівся з представником Європейського Союзу. Під час саміту ми обговорили це з нашими російськими партнерами. Абсолютно не рукопожата, тільки Росія руку пожимає. Петр Алексеевич, возможно, у вас амнезія, і ви забули, що говорили раніше. Ми провели дуже ефективні переговори з прем'єр-міністром Білорусі, причому була окрема зустріч моя з прем'єр-міністром. Окремо відбувся зустріч з прем'єр-міністром Молдови. Були низка інших зустрічей, зокрема з прем'єрами Киргизстана, Узбекистана. Возможно, сегодня Петр Алексеевич Порошенко, являясь уже президентом Украины, эти страны вообще ни во что не ставят. И для него, возможно, в мире это значит только Евросоюз и Соединенные Штаты Америки. Тогда, конечно, другое дело. Найбільш важливим була зустріч з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Анатолійовичем Медведєвим. Очень странно, что когда Петр Алексеевич был министром экономики, для него встреча с российским премьером была самой важной. А сегодня он с таким легким презрением, или даже не легким, а тяжелым презрением, рассказывает о том, что рукопожаты были только в одной стране, в Российской Федерации. Підписана нами домовленість про створення групи по торговому діалогу між Україною і Митним Союзом, які... Тим самим таєжним союзом? И не проблема в том, что Европа сегодня хочет или не хочет видеть Украину там. Хочет абсолютное большинство европейцев. Конечно, это не проблема. До сих пор Евросоюз очень хочет нас видеть у себя. Ну, и как бы, а сегодня кто мешает? Не треба ліпити образ ворога ні з Європейського Союзу, ні з Російської Федерації. Але ні в якому разі я категорично заперечую можливість протиставлення одного іншому. Слушайте, а может Петр Алексеевич просто это, сепар? Петр Алексеевич, скажи, ну ты может проросійський какой-то сепаратюга, а? Де знаходиться український інтерес?
лише в Європейському Союзі з найбільш потужним ринком світу? Так. В Російській Федерації як другим нашим торговельним партнером? Так. А сегодня наши торговые интересы там уже не находятся. Ну как наши, наши Петра Алексеевича торговые интересы вроде бы как говорят находятся. Бо перепалка, яка сьогодні міститься, в тому числі яка супроводжувала там сирні, трубні, пивні, колесні, вагонні та інші війни, на сьогоднішній день створює абсолютно викривлений образ як Російської Федерації всередині України, так і України в Російській Федерації. А так ми друзі і браття навік. Ну, заканчуй вже, Петро Олексійович, ми друзі, браття навік, давай. І тут мені ще кое-что інтересно. По поводу вот этих вот воїн, які перечислив Петро Олексійович Порошенко. Получається, Україна з Росією, або Росія там в отношении України вела вот эти вот все торговые войны в то самое время, когда украинское руководство находилось под пятой Российской Федерации. А зачем когда войны вели. Я не могу понять, если Янукович был послушной овечкой, которая ходила на привязи у Путина, там, Медведева, короче, у Кремля, то зачем нужны были торговые войны? Почему сегодня об этом никто не вспоминает? Я не знаю. Но сегодня мало кто вспоминает, что и Петр Алексеевич был министром. І тому політика по відношенню до Росії має бути передбаченою, прагматичною, дружньою. Що заважає сьогодні побудові цієї політики? Я вважаю одне. Відсутність довіри. Не то, що Росія нас вважає там младшим братом, нагибає, що вона нашого президента держить прямо за воротник. Ні, просто відсутствие довіри. А взагалі, треба дружні відношення мати. Сепар. От де я хочу бачити Росію? Ви будете сміятися. Я Росію хочу бачити в Європі. Ви будете сміятися. Ты угадал. Ну, а теперь Петр Алексеевич Порошенко рассказывает о том, как теперь стало хорошо. Если хочете, это є кількість FDI, прямых международных инвестиций. Когда инвестори за Украину голосуют долларом, фунтом, евро. Екскурс в історію. Я поки йду кофе попити. Своїми євро і доларами голосують за наше майбутнє, за безпеку Європи. І це переконлива демонстрація того, що інвестори своєю гривнею, доларом, євро, фунтом голосують за майбутнє України. Бо це є найкращий спосіб, коли інвестор грошима, гривнею, доларом, євро, фунтом голосує за майбутнє України. Вони гривнею, доларом, євро, єною голосують за нашу незалежність. Своєю гривнею голосують за нашу саме незалежність. Следующая фраза Петра Алексеевича Порошенко, которую я уже видел, многие люди не поняли по поводу того, что каждый день у нас открываются какие-то предприятия. Подивіться, кожен день, кожен тиждень відкриваються нові виробництва по всій території нашої держави. И долгий взгляд в зал. Вполне возможно, что Петр Алексеевич искал лицо, которое не будет сидеть деревянным взглядом на него смотреть, а которое удивится тому, что он сказал. Потому что Петр Алексеевич Порошенко, зуб даю, имеет в виду все тех же двух инвесторов, о которых он говорит постоянно. Все тех же двух инвесторов, которые облагодетельствовали украинцев, открыв производство с непонятными цехами, и которые платят украинцам целых 150 долларов. Ну а дальше Петр Алексеевич рассказывает о повышении минимальной заработной платы. 1 січня 2016 року вдвічі підвищити мінімальну заробітну платню. Ваші оплески. Ну, я такого никогда доселе не встречал. Ну аплодируют, значит довольны. Не веришь? Вот я тебе кажу. Да нет, я верю как себе, просто я понять не могу, за счет чего, во-первых, а во-вторых, к чему приурочено? Не к выборам ли? Коли раніше підвищили заробітню платню? Нагадати тобі? Це було тут, недалеко, в Бердичеві, в 2004 році. За 2 місяці до виборів. А, так это, наверное, все-таки 2017 год и досрочные выборы, да? Ну нет, нет. Они, наверное, скорее всего, просто пекутся о благосостоянии простого украинца. Ну и по поводу того, что минималка последний раз повышалась в 2004-м, почему-то в Бердичеве. В 2004 році. За 2 місяці до выборов. А мы приняли решение зараз підвищувати. Я думаю, что это правильно.
Хто є основним вигодонабувачем? Дам відповідь вам. Перш за все, 4 мільйона українців, які зараз працюють и имеют заработную платню. Петр Алексеевич рассказывает, что сделал это он. Это не сделала какая-то там оппозиция, которая что-то требовала. Нет, это сделал Петр Алексеевич Порошенко и его команда. Друзья, то это мы сделали, бо мы вымогали. Та ничего же вы не вымогали. Бо вы были при владе и могли бы підвищити, якби не крали. Остро все-таки Порошенко по поводу тех, кто раньше был у власти. И если бы не крал, то поднял бы. Но он сам был у власти. И Петр Алексеевич Порошенко реально делает вид, что его там не было. И все окружающие смеются, подсмеиваются и делают вид, что Петр Алексеевич не был при Януковиче министром экономики. Экономики – это вам не каких-то там водных ресурсов. Ну, дальше он рассказывает, что вот децентрализация столько денег дает просто на местах, что… Слушайте, куда вы эти гроши девать будете? И все смеются, все довольны, денег у них будет теперь. Завались. Дальше он как раз-таки цитирует исследование, как в рейтинге там поднялась Украина. Я хотел бы послатися на результаты Tax Paying Rank. Спільний рейтинг, який формується Світовим банком і Pricewaterhouse. Якщо ви подивитесь на цей рейтинг, то ви зможете побачити, що в 2012-2013 роках ми мали цифры в 12-му. Ну да, он бывает нудный, но я ж терплю и вы терпите. 164-та, 181-та. На 181-му месте была Украина. Да вообще, просто конец. На каком месте была Украина? Это просто... И кто же в этом виноват? Вот мне интересно. К сожалению, Наташа, рост экономики, который демонстрировался многократно за историю Украины, и падение связано не с действием или бездействием властных чиновников. Я сказал, от них ничего не зависит. А с ценами на продукцию украинского экспорта, которая таким образом отражается в статистических показателях. Это первое. Сегодня, по-моему, все намного проще. Да? Тогда лежала экономика, это попередники. Сейчас на 0,2 стартануло, это я. 164-та, 181-та. На 181-му місці була Україна. Це точно одно із найбільш останніх в світі по податковому клімату економіки. Це часи Клименка, це часи Януковича, це часи Арбузова. Це времена Клименка, це времена Януковича, Арбузова, це времена Порошенка, правда? Це правда. Я пішов на посаду міністра економіки, економічного розвитку і торгівлі для того, щоб захистити бізнес. Як успішно? Удалось захистити бізнес? Ілі побив міністром, потім ушов для того, щоб через 4 роки розказувати про те, як при тих от було плохо. Так ти був одним із тих. Я не збираюсь питати систему. Я всім своїм життям продемонстрував, що я людина, яка виводила з кризи величезну кількість підприємств, галузей, створював особисто там десятки тисяч нових робочих місць. О, такий чоловік явно економіку виведе просто на фінішну пряму. В Україні дуже багато разів реформи починалися, але ніколи не закінчувалося. От моя відмінність, що я збираюся завершити задекларовані реформи і представити, щоб люди дали цьому оцінку. І через 4 роки Петро Олексійович Порошенко сам дасть оцінку тим самим реформам, які не проводились. Ну, правда, він їх почав тоді і пообіцяв, що закінчить. Але сьогодні ж ми не будемо об цьому вспоминати. Це часи Клименка, це часи Януковича, це часи Арбузова. А, времена Арбузова, это тот, что руководил Национальным банком. Возможно, Петр Алексеевич Порошенко в 2012 году, будучи министром, предъявлял какие-то претензии? Нет? Хотя я могу сказать, что политика Национального банка на этом этапе есть такое, что не вызывает серьезной критики. Ну вот, пане Крамаренко. А тогда претензий не было никаких. Серьезных претензий вообще никаких не было. Но сегодня, за то, как мы поднялись. И на сегодняшний день, за рік, Україна піднялася на 67 ступенів.
грамотный. А тогда вообще на стыдных местах было. Но Петр Алексеевич Порошенко рассказывал тогда, что он эту политику доведет до конца. Он станет победителем. Победители не судят. Тогда поговорим, когда я стану победителем. Бо коли я буду, коли ця політика призведе до того, що вона буде переможною, переможців не судить. И мы будем иметь поддержку людей. Петр Алексеевич известнейший реформатор. И уже в 2012 году он все конкретно реформировал. А, не, он за слова тогда не ответил, по-моему. Вы вживаете «коли» саме в значении «коли» чи в значении «якщо»? Ніколи. Бо якби я мав сумніви в цьому, я би цю пропозицію не прийняв. Але якщо ця позиція буде програшною, це буде моя особиста відповідальність. І я від цієї відповідальності не збираюсь ховатися. А, то есть, если не получатся реформы, то я, говорит, на себя личную ответственность возьму, не буду прятаться от этой ответственности. А что ж сегодня Петр Алексеевич Порошенко не вспоминает? Это были времена Януковича, Арбузова, Азарова, Порошенко. А? Ще раз наголошую, що в 11-му, 12-му, 13-му роках Україна знаходилась на 149-му, 152-му місці. Ну да, понятно, это ж були времена, коли косоруки управляли страною, це понятно. Місце України в рейтингу Світового банку Doing Business в 12-му, 13-му роках, 11-й, 12-й, 13-й роки було 151-е, 149-е, 147-е. Не может быть. Прям так и хочется узнать, а кто же в 2012 году экономикой-то управлял? Захист инвесторов. Украина поднялась на 18 сходинок. Так если не рукопожатая Украина в 2012 году, какие инвестора вообще могут быть? Правда, давайте обратимся к словам Петра Алексеевича Порошенко в 2012 году. Продемонструвати світу, що інвестиції в Україну, інвестиційний клімат, економічна політика держави є професійною, і в це сразу же можуть повірити багато кількість інвесторів. І інвестиції полились тугою струєю. В общем, а ми повинні повірити, в свою чергу, в то, що Петр Алексеевич Порошенко, при Петре Алексеевичі Порошенко, при Петре Первом, в общем, почались такі реформи, що почали відкриватися центри. Новина Центру надання адміністративних послуг, що замість такої втомленої людина, яка ненавидить все життя паспортистки з ЖЕКа, з'явилася симпатична дівчина або хлопчик, який тебе вітає, який... Центри предоставления административных услуг. Петр Алексеевич Порошенко действительно масштабный реформатор. При нем начали открываться такие центры. 12-й год. Я могу привести пример, что приезжайте в Винницу. Приезжайте в Винницу и посмотрите, там не только фонтан, но посмотрите там, зайдите в горисполком и посмотрите устройство работы прозрачного офиса, где чиновник, исключен контакт между чиновником и заявителем. А, так это еще тогда что-то такое открывалось, да? Все стены прозрачны, везде стоят камеры, четкие стоят сроки. А почему он тогда сейчас говорит, что это вроде как что-то такое новшество или опять амнезия? І зараз центр надання адміністративних послуг відкривається як гриби після дощу. 12-й год. Сьогодні прийнято рішення, не сьогодні, там місяць назад прийнято рішення о тому, що в країні створюється 270 таких центрів. Дежавю, дежавю. А сьогодні? Центри надання адміністративних послуг, про які ще 2 роки тому і не чули. Никто не слышал, кроме Порошенко, который рассказывал о том, что будет открываться 270 таких центров. В 2012 году рассказывал еще кое-что. За прошлую неделю центр административных услуг посетило 693 человека, что составило в среднем 140 человек в день. Это горловка была. В Ялте создан центр административных услуг, который расположился по адресу площадь Советская, 1. Відкриття в Луганську сучасного центру административных послуг стало можливим завдяки об'єднанню зусиль Луганської обласної ради, Луганської адміністративних услуг відкрили на базі МРЕО-2 на Вітьопольській дорозі. При вході посетителі зустрічають інформаційні матеріали. Ну, ніхто, буквально ніхто і не слышав про такі центри адміністративних услуг. Не слышали от в Южном в 12-му году. Ніхто не знає о такому даже. О, смотрите, та сама дівчинка була. Так, в Котовскі ніхто об этом не слышав. Ніхто в Харкові об этом і знати не знав, звісно. Вот те самые улыбчивые девочки в 2012 году. А вот в Мариуполе никто об этом и не знал. Странные провалы в памяти. Странные провалы в памяти. Но здесь Петр Алексеевич говорит, что добились, в общем-то, основного. Сейчас реформировать будем налоговую систему. Ну, нарешті це відбулося.
вносимо на обговорення дуже важливий проєкт реформ, реформ адміністрування податкової системи України. Дуже важливо. А в 12-му году було неважливо для Петра Олексійовича. І на сьогоднішній я вважаю, що це набагато більш важливо, стан платіжного балансу, ніж, наприклад, стан оподаткування чи рівень сплати податків. Впечатлення, що Петр Олексійович Порошенко за слова взагалі не відповідає. Возможно, у мене такі впечатлення, я нічого не утверджую. Андрію, я зазвичай завжди дотримуюсь свого слова. Я не збираюся відмовитись від цього слова і в цей раз. Так от. Слава Україні! Героям слава!